Ось зараз всі говорять про битву за Донбас, яка нас очікує. Причому тут є різні версії. Хтось каже, що вона вже почалась, а пан Данілов, як секретар Ради національної безпеки і оборони, наприклад, каже, що ні, це лише такі прощупування один одного. Тобто велика битва ще попереду. Які сценарії цієї битви можуть бути? Як події можуть розвиватися? З великою повагою ставлюсь до секретаря Ради національної безпеки і оборони нашої країни, як до людини, яка є однією з найбільш обізнаних в сфері оборони нашої держави, але не погоджуюсь. Справа в тому, що, на мою думку, велика битва за Донбас триває вже 14-ту добу поспіль. Саме з цього часу почалось активне переміщення зброї, особового складу на східні кордони нашої держави. З боку країни-агресора і ті підрозділи, які свого часу підрозділи Збройних сил Російської Федерації, які свого часу виконували завдання на Чернігівщині, на Київщині, на півночі Житомирської області, на Сумщині, почали виводитися в окремі райони на території Республіки Білорусь, згодом на територію Російської Федерації, там проводити бойове злагодження, оновлення та певне переформатування для того, щоб спрямовуватись подальшому на територію України, зокрема через Куп'янськ, для того, щоб брати потім участь в бойових діях. Тобто активна фаза триває 2 тижні з використанням потужної артилерії, з використанням авіації тактичного рівня, з використанням усіх сил та засобів вогневого ураження, які взагалі є в наявності у російських вояків. Кінець кінцем використання стратегічних літаків класу Ту-22М3, з допомогою яких російські авіатори наносили бомбові удари по українських захисниках Маріуполя. Тобто всі сили та засоби, які мають в своїх резервах російські генерали, всі ці резерви вони спрямовують в пекло, в топку цієї операції на сході нашої держави. Так, звичайно, певні резерви підходять з далекого сходу, певні резерви підтягуються з інших регіонів Російської Федерації, вони так само посилюють бойові спроможності російської армії, звичайно, посилюється той самий тиск з боку російської армії, але ключове завдання, яке визначено для російських генералів Кремлем, воно цілком зрозуміло. Тобто в такий спосіб росіяни намагаються взяти в котел частина та підрозділи Збройних сил України, які виконують завдання в рамках операції об'єднаних сил. Тобто фактично все угрупування українських військ від Барвенкова, Слов'янська, Краматорська на півночі і до населених пунктів, які межують з Волновахою на півдні, в такий спосіб російська армія намагається заблокувати для того, щоб потім нищити. З цією метою так само проводиться наступальна операція на півдні Запорізької області, зокрема в районі Гуляєв-Поле, Пологи. Саме там росіяни намагаються атакувати наші позиції. Але знову ж таки, росіяни планують, вони намагаються, а результати ми бачимо у щоденних зведеннях від речників Генерального штабу. Нічого у них не вдається, адже питання полягає в тому, що окрім бажання російських генералів виконати завдання Путіна, є шалений спротив, є ефективна, дієва, мобільна протидія українських військ, яка завдає дуже болючих, дуже влучних ударів по наступаючих військах Російської Федерації. Я переконаний, що тільки-но надійде на наші бази, в наші бойові порядки та сама техніка, про яку часто густо заявляють наші західні партнери, зокрема артилерія великих калібрів 155-го натовського так званого калібра, це значно посилить наші вогневі можливості і питання часу, коли оборона української армії кінець кінцем перейде в формат контрнаступу.